Всі ми на каналі Анастасія Слободська, і сьогодні будемо малювати чайник по клітинках. Давайте почнемо. І для початку намалюємо саму основу для чайника. Малюємо ось так. Блін, чого не видно? Коротше, малюємо 6 клітинок вниз і 2 збоку. Потім внизу іще одна збоку клітинка. Нічого воно не видно. І тепер з другої сторони то саме. І зверху рівна полоска. Замальовуємо. А тепер намалюємо ручку. Ручку ми малюємо так. Одна клітинка вверх, друга, третя і четверта. А потім одна в бік і донизу. А потім одна в ліву сторону і так доки кінець не йдете. А тепер намалюю верх. Верх ми робимо полудугою. Так, я зараз замалюю, щоб вам було видніше. Усе. Отак. Тут можна вверху ще якийсь малюнок намалювати, написати ті, що означає чай. А з вами була я, Настя. Підписуйтесь на мій канал. І якщо тут не видно мого обличчя, то це, мабуть, так світло падає, ну не знаю. Або з камерою щось не так. Ну, і ставте лайки. Скоро побачимося!